Запевняю авторитетно, що дорога, яка будується від Стрия до Трускавця, до Борислава, до Східниці, будуть закінчені до кінця цього року. Три дороги у рамках підготовки до Євро – це Львів-Краківець, Львів-Рава-Руська, Львів-Шегині – будуть зведені до кінця цього року. Єдине, що зараз не вирішено, і я направив заступника пана Губицького Володимира в Київ, який вирішує питання за моїм дорученням, це дорога Львів-Луцьк і Львів-Золочів.